Вітаю вас, друзі! Сьогодні у тимчасово окупованому Криму мав би бути абсолютно звичайний день, але щось пішло не за планом, і є підозра, що ймовірно щось сталося. Ми поняли, що щось произошло. День починався обично. Ми збирали школу. Я в окна увиділа клуби дима, язики пламені. Дуже цікаво, що там могло статися. Ми поки що не впевнені, чи сталося хоча б щось. Одне ясно точно. Ситуація стабільна, мешканцям тимчасово окупованого Криму нічого не загрожує, особливо дефіцит палива. Вийшов на балкон, подивився в ту сторону, було зарево. Що-то взривається. Ну, буває. Я маю припущення, що це просто такі специфічні святкові салюти з нагоди дня народження Владіміра Путіна. Звісно ж, ми із вами зичимо Владіміру Путіну подохнути, бажано у болісних муках. Але дохнути має не тільки Владімір Путін, а й звичайні росіяни, які воюють проти України, тому закиньте по 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити, як завжди, у описі до цього відео. Цієї ночі безпілотники атакували об'єкти російських загарбників у тимчасово окупованому Криму. Відомо про влучання у нафтобазу у Феодосії. Такі взриви попали все-таки мені в цю базу. Пожарище там. У якості бонуса у Феодосії також зникло електропостачання. Запроваджено режим надзвичайної ситуації, відбувається часткова евакуація. Словом, усе за планом. Ми зараз знаходимося возле Феодосії. Возгорання на нефтебазі произошло сьогодні ночью. Як сообщають в адміністрації міста, жертв і пострадавших нет. Російські пропагандисти продовжують пильно стежити за розвитком ситуації, але поки що не з'ясували, чи дійсно щось там горить і що стало причиною. Точних причин возгорания пока выяснить не удалось. Мы остаемся здесь и продолжаем следить за ситуацией. Але ви знаєте, я дещо помилився, коли сказав, що безпілотники влучили саме у нафтобазу у тимчасово окупованій Феодосії, бо тут є один важливий нюанс. Це не просто нафтобаза, а нафтоналивний порт, який забезпечує тимчасово окупований Крим нафтопродуктами протягом цілого року і є надзвичайно важливим логістичним вузлом. У разі, якщо пошкодження виявляться серйозними, це призведе до відчутних проблем із паливом для окупантів. Звісно, поки що рано загадувати наперед, але ми із вами сподіваємося, що дощ там не піде і проблеми будуть якнайбільшими. Беремо попкорн і спокійно наблюдаємо. Ну і як ви вже знаєте, сьогодні у чорта та абсолютно поїхавшого і відірваного від реальності дегенерата Владіміра Путіна день народження. Йому 72. Отряди Путіна, поздравляем вас с днем рождения! Вы человек разума. Резиновая попа. Ви геній! Оскільки на так званій Росії тотальна демократія і точно немає культу особистості, на честь дня народження Владіміра Путіна на так званій Росії відбуваються масові гуляння. Ко дню рождения Владимира Путіна приурочили крупний турнір по бойовому самбо в Москві. Так звані російські опозиціонери і деякі західні політики люблять розповідати, що це не російська агресія проти України, а путінська війна. Що це не росіяни воюють проти України, а Владімір Путін тільки. До вашої уваги ціла купа, ні, не просто росіян, а Владімірів Путіних, які вирішили привітати із днем народження Владіміра Путіна. Інші Владіміри Путіни, ті, які безпосередньо воюють проти України зі зброєю у руках, також записували привітання для Владіміра Путіна. Желаємо вам крепкого здоров'я. Тимчасово живі Владіміри Путіни відзначали, що Владімір Путін найдобріша, найрозумніша людина у світі і взагалі принесла для так званої Росії тільки щастя та добро. Іскренне поздравляємо вас з днем рождения. Ви многое зробили для нашої країни. Спецоперація уже перейшла на територію Росії. Деякі діячі культури, які, як відомо, поза політикою, також записували свої привітання до Владіміра Путіна. І желаю йому
терпение. Ну, что делать, потерпим. Надо просто немножко потерпеть. Надо пока терпеть. Завдяки Владимиру Путіну до так званої Росії нарешті завітала стабільність, росіяни нарешті стали бути впевненими у завтрашньому дні і взагалі настав один суцільний мир. Єдиний чоловік, хто зможе нам обезпечити спокійну мирну життя, це Владимир Владимирович Путін. Тільки тоді чому росіяни стали боятися подохнути внаслідок ядерної війни? Ради чого взагалі? Все это затеяно. Ради того, извините, чтобы сдохнуть, будучи обладателями Крыма и Донбасса? Для того, чтобы никто не сомневался у величі Владимира Путіна, російський військовий, який за пару днів подохне від удару українського безпілотника, відзначає, що завдяки Владимиру Путіну стає значно краще. Знову благодарю вам. Все становиться тільки лучше з кожним годом. Неможливо із цим не погодитися. Тенденція покращень очевидна. В Курську губернію вторглись нацистські війська. Так. У нас такого плану не було. Завдяки Владимиру Путіну так звана Росія не деградує, не опинилася у напівізоляції, а абсолютно навпаки. Та і так звана СВО точно йде на користь. Благодаря вашій мудрій політиці Росія процвітає і стабільно розвивається. Просто спецоперацію потрібно срочно завершати. Не треба говорити. Мы еще не начинали. Все, уже пора заканчивать. Іначе це точно до добра не доведе. Взагалі, так звана Росія і Владимир Путін – це як наречений та наречена. Зичимо їм подохнути у один день. Його дух, його ум роблять нас захищеними. Особливо росіяни стали бути захищеними від свого власного, нікчемного, непотрібного і дешевого життя. Якщо посчитати, скільки ми там оставили під стінами цього міста наших військових, які там були потери гігантські. Звісно, звичайні прості росіяни, попри величезні втрати, усе одно продовжують підтримувати Владимира Путіна та пертися на війну проти України. Але деякі істоти на так званій Росії, наприклад, друзі Гіркіна, вже відкрито незадоволені. Да, ребят, от ви хочете нас увести в сліпі, глухі, архаїчні віка, там, в час гнилих зубів, страшної дитячої смертності. Але кому та точно не їм варто використовувати аргументи про гнилі зуби? А у нього щось зробив, щось не зробив. Вставні челюсті. Мене теж ругають. Ой, ага, ой, ага. Вставна челюсть. У мене теж брежнівська дикція стала. Вони дуже засмучені тією політикою, яку впроваджує Владимир Путін, та становищем, у якому опинилася так звана Росія. Гігантська, всепроникаюча вот эта алчність, корупція, который губит все без всякой команды Госдепа или ЦРУ. Вот причина наших бед. Тож, я думаю, сьогодні далеко не тільки українці будуть зичити Владимиру Путіну, щоб він не дожив до 73-х. Але, знову ж таки, не доживати до свого наступного дня народження повинні також інші росіяни. І так, ви правильно подумали, я зараз буду казати про дрони. На многих направлениях ситуація така, що проситься термін «війна безпілотників», кількість і качество дронів часто буває рішаючим фактором. У даному випадку російські пропагандисти абсолютно і цілковито мають рацію. Дрони надзвичайно серйозно змінили російсько-українську війну і усі наступні війни, які будуть потім. Зараз дрони стали не тільки засобами для знищення живої сили та техніки ворога, а й одним із елементів нашої протиповітряної оборони. Дрони рятують життя наших людей. Одного разу, коли Владимир Путін опиниться у пеклі, його там повинна зустрічати якомога більша кількість росіян. І щоб це так і сталося, допомагайте силам оборони України.